вітаю глядачів телеканалу Чернівці. Четвер, 20:30, в ефірі програма «Пряма відповідь». Мене звати Лариса Сергієва. Вітаю усіх з Днем Святого Миколая. І в цей чудовий день прем'єра на телеканалі Чернівці. Голова Чернівецької облдержадміністрації Сергій Осадчук. Дійсно, жодного разу вітаю вас. Не були в нашій студії. Тепер буде нагода не один раз. Тримайтеся. Ну, будемо говорити про все, що стосується Буковини. Працюємо у прямому ефірі, і ви можете ставити свої запитання на нашій офіційній сторіночці у Фейсбук телеканалу Чернівці. Там триває також пряма трансляція. Пане Сергію, ви вже ще навіть не місяць на посаді голови Чернівецької облдержадміністрації. Ну, тим не менше, я так думаю, що вже встигли так обдивитися, придивитися, щось оцінити. Скажіть мені, будь ласка, серйозно, що вас найбільш неприємно вразило в роботі підрозділів облдержадміністрації? Насамперед, я хочу сказати, що четвертий тиждень моєї роботи проходить дуже динамічно і надзвичайно насичено. Через те, що потрібно запровадити нову культуру адміністрування і управління нашою рідною Буковиною. Що маєте на увазі нова культура? Нова культура – це збагнути і зрозуміти, що ми демонтуємо бутафорну патріотичність, і ми хочемо наголосити на тому, що обласна державна адміністрація є головним сервісним центром держави Україна на території Чернівецької області. І вся діяльність всіх структурних підрозділів Чернівецької області, вона покликана в першу чергу донести ці сервіси до кожного споживача, здійснити і реалізувати всі програми, укази, реформи українського уряду, а також підсилити їх отаким морально-етичним компонентом, не тільки законність, а й справедливість. І тому, тобто гряде величезна побудова, я правильно розумію? І коли ми проводимо наради, то, звичайно, мені хотілося бачити і хочеться бачити, знаєте, натхненних однодумців, а не просто формальних керівників, очільників, які пишуть не до кінця для мене збагненні звіти. Для того, щоб зрозуміти, що, наприклад, щось не зроблено, треба 3-4 абзаци ліричних складнопідрядних речень прочитати. Розумієте? І навіть така кумедна ситуація сталася минулого тижня, коли одного з начальника управлінь спитали: скажіть, будь ласка, ось у цьому тижневому звіті цей абзац, ви що хотіли цим сказати? Він так подивився і каже: ви знаєте, ми його просто скопіювали зі сайту, із сайту, інтернет-сторінки. Вони пишуть кліше, це і правда. В журналістів це називається пташина мова або канцеляризми. А насправді, оце саме от, те, що не сподобалося найбільше, так? Ну, нема такого. Неприємне враження. Ну, нема неприємного враження. Є постійне і стале відчуття, з одного боку, людей, які поза адміністративним будинком обласної державної адміністрації, але в тому числі ті, які і в адміністративному будинку, вони хочуть змін, вони хочуть адекватного спілкування, вони хочуть просто адекватності, вони хочуть усвідомити себе членом команди, розумієте? Тобто це те, що я хочу всім запропонувати. Ми одна, єдина команда, діємо злагоджено, ми доступні для всіх, ми вміємо чути одне одного, і ніхто не грає роль якогось великого начальника. Але облдержадміністрація досі залишається режимним об'єктом, і моїх журналістів кожного разу при вході вже знають в обличчя, але все одно вимагають посвідчення. І це чудово, що держава Україна має такі моменти, де треба посвідчення, тому що це є правила гри в усіх режимних таких установах. Тобто це дуже добре, тому що така сама ситуація... Ну, теж доступність ваша. Така сама ситуація і за кордоном. Тобто є публічні простори, є державні, є урядові. Тобто коли, знаєте, неприємно було би, якби ви цього не знали, а там вас неприємно якось так зупиняють. А якщо це відомо, то ти просто знаєш, що для того, щоб прийти в будинок уряду або піти на візит, на зустріч і розмову до українського президента, тобі потрібно мати з собою посвідчення і так само прийти якусь перевірку, і тебе проводять. Нічого страшного немає. А до голови облдержадміністрації лише через громадську приймальню? Ні, так по само. По запису за списками? Всі, хто дуже хоче, вони потрапляють, починаючи з 7 години ранку і за 10 вечора. З 7 години ранку і до 10 вечора. Хто хоче, яким чином?
приходять і кажуть, дозвольте, нам дуже треба, і всіх пропускають. Я зрозуміла. Дивіться, коли 25 грудня, листопада вас приїхав представляти заступник, перший заступник голови адміністрації президента Сергій Трофімов, він вам окреслив декілька таких основних напрямків, на які вам треба звернути увагу. На мій погляд, одна з найбільших проблем, не лише на мій, це, по-моєму, просто вже аксіома, на Буковині це контрабанда. Ви говорили, що будете робити все заради людей, і щойно це сказали, бути ближчими і так далі. Тим не менше, ми бачимо, що робиться на митниці. Тим не менше, ми бачимо, що прикордонники виловлюють в основному дрібні якісь партії, а ешелони як йшли, так і йдуть. Тим не менше, ми бачимо, що стріляють по людях, причому із членовредительством, вибачте за такий русизм. Ви обіцяли, що звернете на це увагу і візьмете під особистий контроль. Чи це так? Я не тільки обіцяв, я це і роблю. Яким чином? Розкажіть. Конкретні якісь є? Так, у нас дуже добра взаємодія з всіма правоохоронними органами, які є головним каркасом держави на території області. Угу. Не буває здорового організму без здорового хребта. Хтось мусить тримати спину рівно. І саме цією рівною спиною, яка уможливить наростання м'язів і функціонування всього організму, повинна бути правоохоронна система. Іншого альтернативного шляху я не бачу. Тільки управління Служби безпеки в Чернівецькій області, тільки головне управління Національної поліції, тільки прикордонники, митники, всі повинні бути оцим каркасом. Якщо цього не буде зроблено, то ми будемо дбати про те, щоб хотіли це робити. Але ви на них не маєте безпосереднього впливу. А мені не потрібен безпосередній вплив. Ми однодумці, ми з керівниками всіх перерахованих підрозділів дуже тісно спілкуємося. І в нас є абсолютна єдність і розуміння цього курсу. Тому що короткотермінова, теперішня вигода когось одного, вона вбиває майбутнє у перспективі 3, 5, 10 років. Угу. І ми згодні одне з одним з тим, що ми не хочемо стріляти у майбутнє. Розумієте? І те, що ви кажете, дрібні, це неправда, або не до кінця правда, через те, що так само і крупні риби також потрапляють у сіті правоохоронців. Зокрема, на минулих вихідних досить потужну партію прихованих елітних товарів було зупинено. Облік ведеться до сьогоднішнього дня. Ага, тобто про це ще не знають просто журналісти, я так розумію. Триває робота. Насправді, ще Трофімов, я пам'ятаю, говорив вам про те, що треба збільшити кількість контрольно-пропускних пунктів на митниці, так? А в нас є така історія, яка називається ПП «Красноїльськ і Дяківці». Вам вона відома, напевно. Коли Буковина отримала 2 мільйони євро, якщо я не помиляюсь, на облаштування цих пунктів, вони зависли десь в Державній фіскальній службі, їх змушені були повертати. Якою є доля? Яким чином ви доєднаєтесь до того? Тут більше, напевно, все ж таки обласна рада мала би доєднатися. Ви можете доєднатися до того, щоб все ж таки ці пункти були закінчені. Насамперед, я хотів би наголосити на тому, що нам не варто аж надто так розмежовувати, де обласна рада, де обласна адміністрація. Ми повинні діяти злагоджено і разом. Абсолютно. І це є компетенція керівництва нової митниці. Вони повинні визначитися з кількістю міжнародних пунктів перетину кордону, чи хочуть вони ці мати пункти, чи не хочуть. Тобто це буде відповідати загальнонаціональній стратегії. Якщо така стратегія нового керівника митниці матиме на меті відкриття цих пунктів, що нам би дуже хотілося, то звичайно... Ну, з того боку, з румунського вони зроблені. Так, але це не факт, наприклад, що це може відповідати бажанню керівництва митниці. Тому ми зараз у діалозі, ми визначаємо це. Як тільки ми отримуємо погодження, що дійсно митниця дає на це добро, уряд підтримує, тоді ми завершаємо те будівництво, думаю, що дуже легко в цьому році, наступному, перепрошую, 2020-му, через те, що більша частка робіт вже давно зроблена. Mm-hmm. Більше того, і на наступний рік заплановані кошти на добудову доріг. Ви маєте на увазі до пунктів? Є опція велика на міжнародний грант понад 2 мільйони євро
для КПП «Дяківці». Про дороги ми ще поговоримо. Тут треба зазначити просто для глядачів, що Чернівецька митниця реформується, і головою комісії з реформування призначено Ігоря Добровольського, проти якого знову ж таки виступають громадські активісти. Тепер не буде Чернівецької митниці, буде Буковинська митниця. Це дуже гарна назва. Так, в яку війдуть також і частина кордонів сусідніх з нами областей, не лише Чернівецької. Пане Сергію, в нас в місті та й області триває боротьба між двома кланами. Не секрет, абсолютно. Через що страждає місто? Ми бачимо, що в Чернівцях між мером і депутатами іде, ну, буквально війна. До одного з цих кланів причисляють і вас. Вам це відомо, оскільки ви є засновником громадської організації «Рідне місто». Наскільки ви є самостійною, незалежною фігурою? Мені не подобається говорити про клани, групи, хто кого куди зараховує, тому що я є самодостатньою, абсолютно функціонально спроможною людиною, громадянином України на такій високій сьогодні посаді, і я маю повну свободу дій і мандат на ці дії від президента України, який націлює виключно на ефективне управління за законом і по справедливості. Значить, що стосується хто, куди, з ким, два клани, а можливо їх три, а можливо їх 10, а можливо 20. Це така сама історія, коли процес формування перспективного плану нового адміністративно-територіального устрою нашої Чернівецької області часом впирався в те, що хтось десь не хотів з кимось об'єднуватися, бо були образи через якісь юнацькі спогади, хто кого побив у клубі, на дискотеці, ображали одне одного або ще щось. Розумієте? Давайте це все відкладемо. Тобто ви абсолютно самостійна фігура, і ніхто зсередини на вас не впливає. Тобто я хочу сказати, що настає нарешті прекрасний 2020 рік, де ми повинні це все відкинути, і оці всі дитячі розмальовки, розумієте, забути це все, забрати, і сказати, перед нами непочатий край роботи. І якщо ми цю роботу не зробимо, ми прямою дорогою можемо опинитися в прекрасному становищі загальноукраїнського аутсайдера. А ми цього не хочемо. Період дрібних кроків закінчився. Нам потрібно сконцентруватися, довести, що ми готові до взаємодії, і перед нами немає жодних перешкод ментальних, ідеологічних, програмних, тому що все те, що ми хочемо зробити, ми хочемо мати щасливе життя у себе вдома. І скажіть, будь ласка, який політик цього не хоче? Хто заперечує таку істину? Але ж вони завжди намагаються впливати, ну це ж не секрет. У нас немає політиків, у нас є економічне забезпечення, да? Політичне забезпечення економіки. Ну це так, це ліричний відступ. А в інших країнах такого немає? Хотілося. Та є, звісно, лобі – це нормально. Прекрасно. Коли це нормальні лобі, не для себе в гаманець, правда? Оце найбільший виклик, який в нас зараз є. Нам потрібно всім посадовцям і службовцям пояснити. Посада – це не про те, що для себе у кишеню потрібно щось чи в гаманець зробити. Посада – це для того, щоб прийти, виконати те, що ти можеш, а потім у приватному, вільному ринку, конкурентному середовищі заробляти в десятки разів більше. Але коли коли ти на посаді, ти повинен бути виключно для того, щоб допомогти іншим розвинути свої таланти, для того, щоб допомогти іншим створити робочі місця. Ти їх підтримуєш, розумієте? А якщо хтось втрачає натхнення, не хоче, змучився, не цікаво, мала зарплата, ну ж ніхто нікого не прив'язав. У нас прекрасний вільний ринок. Будь ласка, працюємо там, піднімаємо свою кваліфікацію, вчимо мови, набуваємо нових професій, аутсорсинг. Сьогодні світ глобалізується, можна працювати в Чернівцях, виконувати замовлення з усіх континентів. В чому проблема? Головне – бажання людини. Але якщо цього бажання нема у вільному ринку, то не потрібно без бажання приходити і в публічний сектор. Розумієте, тут також має бути бажання. До речі, про аутсайдинг ви сказали, так? Ви на виступі на сесії облради зазначили, що вам довелося червоніти на Кабміні перед прем'єром Олексієм Гончаруком через те, що Чернівецька область очолила антирейтинг по дорогах України. Ще раніше директор профільного департаменту зазначав, що на те, щоб відремонтувати дороги Буковини, треба мати мільярд гривень, здається, так? От що робити, а їх нема?
Дивіться, в даній ситуації я мушу розкласти крапки над «і». Давай. І сказати про те, що рейтинг, який був нам запропонований, він відображав лише процентне співвідношення використаних коштів, які були надані у четвертому кварталі 2019 року. Тобто не освоєні. Не освоєні, розумієте? Тому це неправдивий, тобто не так треба було трактувати цей рейтинг. Більше того, керівники служби автомобільних доріг, облавтодору, управління капітального будівництва, вони заперечують лідерство Чернівецької області. І кожен з них, на мій запит і на моє прохання, приходять із довідками і переконаннями, що один виконав на 90%, інший на 60%. Розумієте, вони кажуть, це неправда. Всього-навсього, можливо, тут помилка, некоректне відображення. А ви не думали, що можуть бути приписки з їхнього боку? Вони вам недостовірні. Дивіться, ми розберемося, чому це так сталося. Тобто, така заява, вона пролунала, і цей рейтинг був створений людьми, які працюють радниками там і підготувалися. Тобто, я піддав би на даному етапі, натиснув би на кнопку пауза, і трішки треба нам більше часу, щоб розібратися, чи дійсно ми заслужили цю таку погану пальмову гілку. Так звану. Так? Мені цікаво, я розумію, що ви можете зараз не пам'ятати навскидку цифри, але скільки в бюджеті 2020 року в Чернівецькій області закладено на дороги? Дивіться, дороги Буковини Чернівецької області за різною класифікацією загальнодержавні фінансуються з різних статей, з різних бюджетів. Тому, я маю на увазі обласний. Тому мова йде про сотні мільйонів гривень. Питання навіть не у відсутності коштів, а сьогодні найбільший виклик і проблема у правильному, ефективному управлінні цими коштами. Для того, щоб вийти на спроможність будівельну і вже почати будувати, ремонтувати дороги, потрібно завчасно починати робити підготовчі процеси, оголошувати тендери, а потім контракти. І тут проблема оцих тендерних процедур. А визначення пріоритетів? Ми ж не зробимо все зразу. Звичайно, потрібно визначити пріоритети, потрібно зрозуміти, які магістральні напрямки ми беремо, потрібно відійти від такої не дуже ефективної традиції клаптикових, знаєте, ремонтів або невеличких відрізків, там 2-3-5 кілометрів, а потрібно робити лінійно і магістрально, щоб це було відчутно, на більші ділянки дороги охоплювати. Але що я хочу сказати, що така робота повинна, звичайно, робитися влітку 2020 року для того, щоб роботи нові розпочати у 2021 році. Недопустимо наприкінці грудня ще не знати або ще не до кінця мати пройдені тендерні процедури на 2020 рік. Да? Тобто отут управління цими коштами – це є дуже комплексна і складна ситуація. І тобто я правильно розумію, що сам ремонт в 20-му році заморозиться, а будуть проводитись конкурсні і тендерні процедури? Ні, він не заморозиться. Тендерні процедури або вже оголошені цими днями, або будуть оголошені на днях, але там є термін. І найбільша небезпека, від якої страждає абсолютно вся Україна, це внутрішні поборювання учасників цих тендерних процедур, які одне одного починають валити позовами до Антимонопольного комітету України. Тобто, це нечесна конкуренція. Не те, що нечесна конкуренція. От логіку збагнути і зрозуміти, чому вони отак роблять і відтягують, страждають люди. І тому це питання піднімалося так само на нараді у прем'єр-міністра 2 дні тому. Просили якось вплинути на це. Ну, можна таких нечесних, невідповідальних учасників і підрядників не допускати? Відповідь була, що тоді це буде порушення їхніх прав. Тобто, мусимо якось це навчитися регулювати по-іншому. Але це проблема, мені здається, яка дуже дошкуляє, в тому числі і нам тут у Чернівцях. Керівник департаменту Олександр Пушага, який відповідає за ремонт доріг, він працює вже давно. В своєму виступі вчора на сесії, я процитувати вас хочу, головним викликом для Буковини є залучення фахівців до грамотного менеджменту. Чи не штовхує вас цей антирейтинг, про який ми щойно проговорили, і який ви ще будете перевіряти, на те, що все ж таки керівництво департаменту час змінити?
Дивіться, не тільки керівництво одного департаменту час змінити. Ми повинні підходити з одним, єдиним критерієм оцінки ефективності роботи керівників департаментів. Справляються? Добре, дати шанс. Якщо є на те об'єктивні причини, через які не було виконано щось, то ми не повинні так само бути самодурами і казати так, в угоду ось такому поганому репутаційному іміджу, ми просто от його звільняємо. Ні, ми повинні дати єдину оцінку всім. І про те, що я вчора на сесії заявив, я більше того мав на увазі і слабке кадрове забезпечення інженерно-технічним персоналом, фахівцями з дорожньо-експлуатаційних робіт, планувальників. Тобто у нас проблема, у нас немає відповідних вузів, і дотепер не було якихось мотиваційних таких чинників, як би ми добрих випускників або фахівців з великих міст України. Мотивацію, так, гроші. Гроші, житло. Розумієте, а ти обмежений, вони кажуть, ми обмежені там своїми бюджетами, більше зарплат не можемо платити. Це означає, що вони йдуть до приватних фірм та працюють. Тому одним із виходів цієї ситуації, я особисто вбачаю, так само укладати контракти з проектними інститутами, фахівців шукати на аутсорсі, тобто не обов'язково не повинні бути в структурі того або іншого департаменту чи управління. І ще про кадрові рішення. Деякі з них ви вже проанонсували. Це, зокрема, Богдан Ковалюк. Я так розумію, що не призначений, але це тривають процедури. Перший заступник Наталя Гусак, громадська активістка, керівниця ГО «Пацієнти Буковини». Ще просковзнуло прізвище Ірини Ісупенко. Дуже поважаю цю людину. Не знаю, наскільки реально, що вона стане вашим заступником. Можу вас запевнити в одному, що я намагаюся підібрати високоефективну, компетентну, професійну команду, але оскільки триває цей кадровий процес, йдуть дуже складні погодження на різних етапах і різними інституціями, дуже злагоджений, як складний. Як надовго ви в нього зайшли в цей процес? Розумієте, тобто це кілька тижнів. Я сподіваюся, що на початку нового року команда буде сформована. Тому я дуже хочу, щоб це все вже закінчилося. І у нас, так само як у вас тут гарний колір, нам засвітили вперед. У нас віртуальна студія, тому глядачі бачать те, що бачать, а ми з вами зовсім інше. Це називається рірпроекція або хромакій. Так, випіндрилось називається. Але річ не в тім. От мені цікаво щодо кадрових рішень ще. Ми бачимо, що був прийнятий закон відповідний нещодавно про скорочення держслужбовців, райдержадміністрації. Так? Чи не плануєте ви скоротити все ж таки апарат? Чи не здається він вам занадто роздутим? Апарат на сьогодні, мають на увазі обласної державної адміністрації, він не є занадто роздутим, там дуже багато є вакантних штатних місць. Оптимізувати, гроші вивільнити, іншим більше платити. Я не думаю, що це дозволено. Тобто від того, що ви скоротите 2-3 співробітників, ті, що залишаться, не будуть мати їхні зарплати. Розумієте? Тобто це все чітко обмежено, це просто буде вільна вакансія. Але знову ж таки, ми підходимо до всіх структурних підрозділів через призму їхньої ефективності і доцільності такого існування. Були різні періоди в історії модерної України. Потрібно було одне управління, друге, третє. Тобто, з'єднували в департаменти. Так само ми це будемо робити з логіки сьогоднішнього дня. От можете все, що хочете зі мною тут дискутувати. Тобто я буду. Так, я наприклад, не розумію доцільності там управління туризму. Для чого управління туризму? Чим? Ну що там управляти? Да? Тобто це сфера, яка дає потенціал розвитку. Тобто це гравці туристичного. Як вони організовують різні фестивалі? Та знаєте, що вони роблять? Беруть рюкзаки, піднімаються, самі ходять. Може, ще когось собою. Дивіться, тобто, безперечно, що повинна бути координація, але я не розумію, для чого мати цілий структурний підрозділ. Оце я не розумію. До речі, він великий, цей підрозділ? Наскільки я пригадую, там 8 співробітників. Тобто є зміст там об'єднати ще з якими управлінням молоді і спорту, наприклад, зробити департамент. Дивіться, доєднаємо, зробимо роботу ефективною. Не забудемо і про туризм, але такої кількості людей там однозначно в цьому напрямку я не бачу доцільності. Ми вже заговорили трошки про бюджет. Як ви можете оцінити загалом бюджет Буковини на наступний рік? Він комфортний, він не комфортний. Ну, бюджет ніколи не буває комфортним, я розумію. Тим не менше, наскільки він збалансований, наскільки він такий, що дасть можливість Буковині розвиватися? Це ми повинні усвідомити одну дуже просту річ. Що бюджет – це всього-навсього є наша
як вам сказати, наше страхувальне таке надувне повітряне коло, щоб ми просто трималися на поверхні, тому що область є дотаційною, так? Тобто цей бюджет забезпечує виконання всіх соціальних... Захищених статей. Все. Але я не хочу обмежуватися цим і дуже прошу всіх буковинців збагнути, що не бюджетом єдиним, не це є джерелом розвитку нашого регіону, а сумарний капітал, який фізично наявний на території Чернівецької області. Дорогі земляки, внутрішній інвестор повинен стати героєм 2020 року. Наші і наступного підприємства. Розумієте? Так. Тобто є, у нас є ресурс, у нас є гроші, але дотепер була підозра до держави і недовіра. І тому велика частка тіньової економіки. Питання в тому, коли ми кажемо, Буковина був теж такий антирейтинг, Чернівецька область, десь там виробила найменший культурний продукт. Розумієте? Але нам не потрібно це міряти тільки по одному управлінню культури. Нам потрібно сумарно дивитися, хто з бізнесменів, меценатів, філантропів, підприємців, фондів, які кошти даються на один фестиваль, на другий, на третій. Розумієте? А тобто, я не розумію, як міряти культурний продукт? Ну, є такий рейтинг, ви не чули? Ні, да, кількістю проведених культурних... Ні, тобто є спеціальна там шкала, провели... Значить, культурний продукт, культурний смішно. Продукт, так. Ні, не смішно. Це, не смішно. Раїса Ідиякон питає, чи залишиться Андрієць Оксана Анатоліївна керівником департаменту охорони здоров'я. Я думаю, ви зараз ще не дасте відповіді на це запитання, оскільки, знову ж таки, ми з вами проговорили, що кадрові призначення ще тривають. Так, чи я помиляюсь? Потрібно нової динаміки. І я буду дуже намагатися, щоб в усіх важливих, життєво важливих, стратегічно важливих напрямках нашої роботи з'являлася нова динаміка і ті люди, які будуть її провадити. Ну, хоч порівняйте бюджет 19-го і 20-го року, щоб ми хоч зрозуміли, він зріс, не зріс. Він не зріс, він чуть-чуть менше. Чуть-чуть менше, так само, як і Чернівців. А питання, що з Чорнівкою сталося? Трошки беку розкажу, бекграунду для чернівчан. Дуже хоче Чорнівка приєднатися до Чернівців. Але депутати Чернівецької міської ради вже кілька разів, по-моєму, вже з десяток, це питання не голосують, тобто набирається 21 голос, необхідних 22. Вже ходили чорнівчани до вас, ходили до міського голови, збиралася комісія якась надзвичайна. Наскільки я знаю з інсайдерської інформації, ви сьогодні мали розмову з Каспроком на цю тему. Не тільки з Каспроком. У нас сьогодні був дуже гарний ранковий діалог. Керівництво міста, міський голова, секретар міської ради, голови фракцій, сільський голова села Чорнівка. Тобто і всі абсолютно висловили свою позицію, думку. І були єдині в тому, що методи шантажу, перекриття доріг, і такого якогось насильницького впливу, вони не сприяють нормальному діалогу. І всього-навсього ми звернулися і закликали, будь ласка, почуйте одне одного, спілкуйтеся, домовляйтеся. І те рішення, яке ви спільно приймете, таке рішення і ляже в основу майбутнього, як ви будете формувати громади. З іншого боку, якщо не чути і просто лише галасливо бити в барабани, від цього... Ну, чекайте, вони стали бити в барабани лише після того, як 10 разів ходили на сесії міської ради. І кожного разу депутати їх не чули. Це не вони депутатів не так, чули, маєте рацію, а депутати їх не чули. Ви маєте рацію про те, що дві сторони повинні одне одного почути. Дві сторони. Не може тільки одна сторона чути, а інша ні. Тому якщо хтось когось не чує, значить так само треба чути іншого. Я за те, щоб було порозуміння. І наскільки я чув, можливо, помиляюся, буде скликана позачергова сесія міської ради. А депутати знову не проголосують. А якщо депутати знов не проголосують, тоді ми просто... Ну, це ж аргументація депутатів. Немає Пані твердого асфальтового покриття. Дозвольте. Аргументація людей, які хочуть чернівці. 90% чернівчан працюють в Чернівцях. І ми Чорнівку, фактично, постійно сприймаємо як продовження Садгори, як продовження Чернівців. Мені дуже подобається, звідки у вас такі точні статистичні дані про 90%, оскільки вони сьогодні... Вони так кажуть. Ні, все з їх слів. Погоджуюсь, я не рахувала. Сьогодні прозвучало 60% мешканців Чорнівки працюють у сусідньому селі Топорівці. Розумієте? Тому я би утримався від цифр, які би мали підсилити нашу емоцію. Давайте закличемо прийти, проголосувати, висловитися. Але результат будь-якого голосування –
повертає нас в реальність, що ми живемо у демократичному суспільстві, де навіть брак одного голосу створює таке рішення, яке воно створено. Угу. Тому що простіше... Ну, а ви, як голова облдержадміністрації, яким бачите розвиток подій? Все ж таки логічніше Чорнівці бути в Чернівцях чи в Топорівцях з Колинківцями? Мені здається, що логічніше бути там, де є більша перспектива бути спроможнім, контролювати. Ви уходите від конкретного? Скажіть, будь ласка, питання. Потрібно контролювати всі суб'єкти підприємницької діяльності на території об'єднаної територіальної громади. І коли люди матимуть можливість спільним коштом формувати от свою касу взаємодопомоги, то це відносини не якогось підприємця і далекого податківця, а це відносини оцього підприємця із 2, 8, 15 тисячами оцих податківців, бо вони всі живуть тут і вони контролюють. Питання нащупати сильну сторону, де може бути, розумієте? Нащупайте, будь ласка, самостійно, зробіть. От як ви нащупаєте, переконайте, об'єднайтеся і так будьте щасливі і успішні. Хочу, знаєте, що вас запитати? От депутати зараз дуже чубляться через той закон. А які депутати, скажіть? Просто? Верховної Ради. От тепер. Верховної Ради. Це тепер ми туди пішли. Дуже сильно чубляться через законопроект, запропонований Зеленським стосовно децентралізації. От стоїть інститути префектів, громади, так, не райони, не райони, а громади, не селища і так далі. Я стільки думок чула з цього приводу, чесно скажу, я документу не читала. Але я пам'ятаю, що ці ідеї тягнуться ще за президентства Порошенка, насправді. Я просто не розумію, що відбуватися буде з Чернівецькою областю. Ви мені можете пояснити? Я вам поясню, що ми нарешті з голови станемо на ноги. Оце те, що треба знати всім. Тобто ви станете перфектом, префектом? Це взагалі не має жодного значення, ким стану я. І де буду я? Найголовніше – це те, що відповідальність за власну долю, розвиток свого населеного пункту отримують люди. І це будуть прямі міжбюджетні відносини. І це є найголовніше. Не буде районного... Про прямі міжбюджетні відносини я розумію. Ні, я не розумію, що буде одного. З областю. Ви не розумієте одного, що буде в нас сукупність спроможних громад. Об'єднаних територіальних все, громад. А це є фундаментальна цінність вільної держави. Ні, не давайте може так, бути. Ви мені просто поясніть. От я вам просто пояснюю. Путильщина от я вам і просто пояснюю, що така... зараз хоче об'єднатися вам... в одну карпатську громаду, так? От я вам пояснюю, що така, такий раритет чи такий пережиток Радянського Союзу, як районні державні адміністрації і районні ради, і поділ на райони відійде в минуле. Це я зрозуміла. Так? Що з областю буде? Вона область лишиться... буде процвітати, якщо вона люди цього захотять. Область? Так. Це була... Всередині якої будуть громади? Всередині якої будуть округи. Це є субрегіональний... Так, всередині громад так. Округи. О, всередині округів області громад. Будуть округи, а округ буде складатися з громад. Скільки у нас буде таких громад? Зараз у нас є 11 районів, правильно? Так. Скільки в нас буде таких громад всередині області? Дивіться, у нас буде 3. Округи. 4. Округи всередині області. Чернівецької області. Ми ще не завершили випрацьовування цього плану. Є робоча комісія, яка має понад 60 представників з різних сфер і груп нашого регіонального суспільства, експертне середовище, місцеве самоврядування, всі, хто можуть. І там напрацьовуються різні моделі. Угу. Затвердженого ще остаточно такого засідання не відбулося. Тобто 3-4 можуть навіть співпасти з госпітальними округами, так? Віть, у нас зараз один госпітальний округ. Все, лишився один, я зрозуміла. Бо читала, але не повірила. Я просто, розумієте, я вас прошу, як фахівця, мені це пояснити, бо я так розумію, що ми взагалі можемо лишитися області, все. Ні, такого не буде. Ні, може буде так. Один госпітальний округ, але от що мені цікаво. Ви сказали, що... Тепер до медицини прийду. Ви сказали, що перинатальний центр, мені здається, ми єдина, да, область, яка лишається без перинатальним центром. Ви відкриєте 1 квітня. Це не першоквітневий жарт? Я сподіваюся, що це буде не першоквітневий жарт, а... Ну, 3 місяці фактично. Я сподіваюся, що це буде березневий сюрприз.
А, тобто може ще раніше статися? Тобто моє бажання, наша робота націлена на те, щоб це був березневий сюрприз, а не першоквітневий жарт. У нас, на жаль, не так багато часу з вами залишається. Питання такого характеру. До того, як очолити облдержадміністрацію, ви були почесним консулом Австрії в Чернівцях. Що тепер буде з консульством? Консульство призупинило свою діяльність, воно не ліквідовано, але оскільки консульство очолюється почесним консулом, то Австрійська Республіка підшукує і, очевидно, може шукати собі наступного кандидата, хто хотів би таку функцію виконувати. І ще одне. Ну, ми знаємо, що Чернівецька область не відрізняється великим промисловим потенціалом, так? Ми знаємо наші переваги. Це туризм, сільське господарство і переробка, напевне, сільськогосподарської продукції, що ми дуже хочемо розвивати. Лісове господарство. О, який в нас сьогодні був дуже динамічний. Обласний форум лісовиків, так. І переробку деревини також треба перенести сюди, а не відправляти за кордон ешелоном. Саме в цьому наша сила, що ми можемо робити якісну продукцію. Головне, щоб ціна на цю сировину була в нас не дорожчою, ніж за кордоном або в інших областях України. Але я насправді про інше. Прошу. Я завжди наголошую при тому, що у нас просто прекрасна область. Я дуже сильний патріот і Чернівців, і Буковини. Всіх сюди запрошую і намагаюся показати якомога найбільше. Але ми із всім своїм туристичним потенціалом все ще залишаємося в інфраструктурній, я маю на увазі, от саме дорожній, ізоляції. В нас один потяг на Київ, Рахів, Київ. Ну, вони не вирішують питання через Чернівці. Один чи три, добре, не вирішують. Вже краще, так. Окей. Дороги в нас, ми вже проговорили про це. Насолода. У нас дороги для того, щоб поїхати з Чернівців до Львова, насолода. Напрямок київський, ми бачимо, якими темпами будується, і я переконаний, що він також буде. Будується, я згодна. Але заїжджаєш в Вінницьку область, в Голлівуд. Ну, подякуйте Гройсману і спитайте Яценюка. Погоджуюся. Чернівці, Хотин, вибачте, там зробили, залишилися. Залишилися дві ділянки, які наступного року, те, що ви кажете, залишили, будуть завершені. Про це сьогодні доповідали. 400 мільйонів ще в минулому році мали освоїти. Дивіться, всі кошти, які були, вони освоєні. Тобто, я зараз, в наступному році, будуть оці ділянки добудовані. Про це доповідав сьогодні начальник служби автомобільних доріг. І буде у нас Голлівуд, да? Буде. Гаразд. Але я не про то, знову ж таки. Я про аеропорт. Так. Один рейс на Київ, і чартери там якісь. Це ненормально, насправді. Я розумію, що це не відання облдержадміністрації. Аеропорт колись був обласним, тепер міський. Чи може область якимось чином в цьому допомогти, підказати, підштовхнути? Дивіться, область може лише спонукати якось адекватно оцінити... А лоукости сюди завести? Адекватно оцінити спроможність для розвитку повітряних воріт Буковини. Ми залишаємося, образно кажучи, у обмеженій, але рідній квартирі хрущовці, чи ми, може, варто наважуємося на новобудову для того, щоб мати більше це. Я не знаю, де. Стратегічне рішення. Ліпимо, тулимо, перебудовуємо обмежені, але от на тому клаптику, який відкрив ще король Румунії, розумієте тоді? Чи ми все ж таки робимо щось сучасне, яке має перспективу, і тоді машини різного класу можуть сідати? Я лише можу навести вам слова. Це шалені гроші. Я лише можу навести вам слова голови Сучавського повіту пана Флутора, який в приватній розмові нам кілька місяців тому сказав, що він дуже шкодує, що вони модернізували аеропорт Сучава, треба було побудувати новий, тому що вони вперлися. Але тим не менше, як потужно він працює. Нам здається, у порівнянні з нашим, а от їм здається, що треба було будувати. Дивіться, це питання стратегічного рішення, але тривають процеси про передачу нашого аеропорта в концесію. Розумієте, він відібраний на конкурс. 4 таких аеропорта України, серед них Чернівецький аеропорт, зараз проходять оці процедури, і ми чекаємо на експертне заключення. Воно буде або до кінця цього року, або в перші дні січня. І тоді ми чітко будемо знати, чи є шанс у наступні 1,5 роки вступити в цю процедуру передачі в концесію. Тобто це не відбудеться одномоментно. Потрібно буде 1,5 роки готувати, а тоді ми можемо мати концесіонера, який за
2 мільярди гривень може побудувати новий термінал, повністю побудувати нову злітно-посадкову смугу, модернізувати і можемо мати. Тобто це питання управлінця Чернівецької міської ради, дирекції, як вони захотять, як спланують, і рішення от експертної комісії, чи будуть передавати аеропорт концесію чи ні. Обіцяєте, що прийдете сюди ще до нас? Скільки захочете. День Святого Миколая, я не можу не дати вам можливості привітати з цим надзвичайним святом чернівчан і буковинців. Це, насправді, це свято про добро. І якщо ми мріємо про добро, то, очевидно, такими днями, де наші серця відкриваються, це є якраз сьогоднішній день, вечір і ніч. І я бажаю всім, щоб ви під вашими подушками знайшли те, про що ви мрієте. Не різочку. Дякую вам, пане Сергію. Голова Чернівецької облдержадміністрації Сергій Осадчук сьогодні дебютував в програмі «Пряма відповідь». Вам на добраніч, на все добре, залишайтеся з нами. Дякую.